Всім привіт! Всіх вітаю, своїх учасників моєї групи корейської косметики. Перед вами ось наші шампуньки, кондиціонери та масочки для волосся. Ми з вами приймали участь в опитуванні, чи хочемо ми отримати знижечку на ці чудові лінійки. І зараз я хочу повідомити вам чудову новину, що у нас вже є ця знижечка 20%. Саме так, 20% від вартості. Всім дякую, що приймали участь в опитуванні. Для мене було дуже важливо бачити вашу активність. І ось ці шампуньки перед вами. Всіх з радістю проконсультую, всім вишлю, привезу. Звертайтесь, буду дуже рада. І ця акція вже почалася від сьогодні. І у нас є час до кінця місяця придбати свої улюблені доглядові шампуні, кондиціонери, масочки по дуже приємній ціні. Чекаю від вас замовлень.